Це 5 локацій дитячих іграшок із текстилю, кераміки, дерева, паперу та природного матеріалу. Конкурс на базі нашої школи відбувається такий масштабний вперше, але я думаю, що ми введемо це в традицію нашої школи. Ми не хотіли, щоб нам присилали все, що вважають гідними уваги. Ми впевнені, що наші діти настільки талановиті, що є достатньо робіт, які вартують уваги. Це композиція «Котик і мишка». Виконана вона у техніці плетення із рогози. Автор роботи – Валерія Гринчук. Валерія Гринчук 3 роки займається плетенням з рогози. За її словами, за цей час сплела вже 20 виробів. Я вибрала іменно робити котика і мишку через те, що зараз осінь, і котики символізують таке, як добро, теплоту, і мишки – це його, як ніби, друзі. Робила 4-5 уроків. Трохи важко було, саме найважче це було мишки робити. Котика робила з 2 пушків, я розпушувала такий, як це сказати, стіжок рогози, а мишок я просто робила з косички такої плетеної, потім наклеювала на горішкову шкірку з картону. Насті Семенюк 8 років. Дівчинка представила на виставці ляльку-веснянку із зігнутого мотка тканини. Наші мами, тата, дідусі, вони гралися такими ляльками-мотанками. Мене навчила Алла Федорівна, моя бабуся. Пару годин над нею працювала і зробила вона з собою, забрала і поставила вона на підставочку, бо в мене ніякої не було і вона в мене майстриня ляльки-мотанки. Виставка-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини» триватиме протягом 2 тижнів. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.